Прес-центр Міністерства внутрішніх справ продовжує свою роботу. Сьогодні я хотів би сказати вам про те, що кожен із нас може зробити для війни в тилу у нашого ворога у Російській Федерації. Відсьогодні, просто щоб всі ми розуміли, до Росії починають прибувати перші мішки з трупами. І найближчим часом будуть перші поховання в Російській Федерації, які російська влада уже не зможе приховати. Відсьогодні до Росії прибувають перші ешелони із пораненими. І цього теж сховати Російській Федерації не вдасться. Всі ми знаємо про те, що рубль упав вчора на 40% завдяки економічним санкціям і підтримці наших партнерів на Заході. І росіяни це вже починають відчувати. І найголовніше, кремлівський карлик шостий день ховається в своєму бункері на Уралі. Тепер, і вже з повним правом, його можна називати не кремлівським карликом, а уральським карликом. Для того, щоб така країна, як Російська Федерація, почала розуміти все те, що відбувається на фронті, про кількість жертв, про все те, до чого довів їх Володимир Путін, потрібно приблизно 7 днів. Це прекрасно розуміє і Володимир Путін, якого тепер ми можемо з повним правом називати уральським карликом. З точки зору інформації, він неймовірно боїться того, що станеться через ці 7 днів. Звичайно, ніякої революції через 7 днів не станеться. Не треба тішити себе ілюзіями, що люди вийдуть на вулиці і щось там подібне буде. Але вони почнуть про це говорити на кухнях, і їх дух буде ламатися. Для нас це дуже важливо, тому що не виключено, що Путін буде хотіти робити нову мобілізацію. І нам потрібно зірвати цю нову мобілізацію, і нам потрібно підривати моральний дух росіян, для того, щоб вони перестали займатися тим, чим вони займаються зараз. Саме тому ми закликаємо всіх вас, хто має будь-яких знайомих, будь-яких друзів, навіть якщо в Російській Федерації, навіть якщо ви з ними не розмовляли після 2014 року, не полінуйтеся, подзвоніть до них, розкажіть про все те, що відбувається. Перешліть їм відео, перешліть їм фотографії їхніх полонених, перешліть їм обов'язково лінк на наш телеграм-канал «Іщу своїх», там, де, в принципі, зібрані і вже ідентифіковані, між іншим, 40 росіян, які загинули тут в Україні через примхи їхнього карлика. Це наша українська вітчизняна війна. І кожен із нас може допомогти в цій війні, воюючи в тилу у ворога і деморалізуючи нашого ворога. Наша головна задача – зробити так, щоб, в принципі, вони займалися собою, а не нами. Тому ще раз всіх закликаю. Дзвоніть до своїх знайомих, дзвоніть до своїх близьких в Росію. Розказуйте, ще раз розказуйте. Чим більше вони будуть деморалізовані, тим легше буде нам тут воювати на фронті. А тут ми обов'язково переможемо.